Сімох опитали, ще 77 попереду. В справі за обвинуваченням екс-голови КМДА Олександра Попова в пособництві розгону Майдану суд далі опитував потерпілих. Сьогодні сторони почали свідчення трьох постраждалих, ще чотирьох опитали два тижні тому. Прокуратура цікавилася, чи були на силовиках, які били майданівців в ніч проти 30 листопада 2013 року, розпізнавальні знаки. Один з опитаних повідомив суду, що бачив на спині правоохоронця напис «Беркут». Адвокати Попова запитували, чи заважала протестувальникам техніка, яку тодішній голова КМДА направив на Майдан для встановлення ялинки. Один постраждалий відповів на це ствердно. Заслухавши свідчення, суддя Оксана Хардіна відклала засідання на місяць до 2 липня. Скільки з такими перервами буде тривати розгляд справи, в прокуратурі не знають. Декілька ударів прийшлося на голову, тобто, як мінімум, ти можеш зрозуміти, що це ніяка не самооборона і не випадковість, коли людина стоїть напроти тебе і б'є тобі так, що відразу розсікає череп. Ти розумієш, що людина просто працювала на забій. Насправді, це моя думка. Жоден з потерпілих, якихось прямих доказів моїх дій, пов'язаних з якимись кримінальними діями, немає підтвердження. І їх і не може бути. Згідно порядку дослідження доказів, свідки будуть допитувати після допиту потерпілих. Там будуть ряд свідків, які будуть показувати, що зв'язок якраз Попова із тим, що було на Майдані. Нагадаю, Олександра Попова прокуратура звинувачує в посібництві розгону Майдану в ніч проти 30 листопада 2013 року. Тоді, за матеріалами слідства, 84 людини зазнали травми.